Вибір металопластикового вікна – дуже важливе завдання. Не варто віддавати перевагу дешевим вікнам. Економія на профілі та фурнітура уже з настанням перших холодів негативно проявить себе. Та й в подальшому буде значно псувати вам настрій. Основними вимогами при виборі вікна є висока шумоізоляція, безпека та наявність вентиляції при встановленні вікна в приміщенні. Важливим фактором також є вибір матеріалів та комплектуючих. Також 50% якості вікна залежить від правильного монтажу конструкції у віконний проєм. Мешканцям нижніх поверхів варто обрати пластикові вікна, оснащені протизломною фурнітурою. Якщо в квартирі проживають маленькі діти, обов'язково необхідна наявність блокуючих елементів зсередини. Відповідаючи на питання, як вибрати вікна в приватний будинок або котедж, не можна не відзначити важливість наявності енергозберігаючих якостей. Щоб економити на теплоносіях в зимовий сезон, необхідно віддавати перевагу багатофункціональним склопакетам, адже скло матиме напилення срібла, та камери такого склопакету заповнені інертним газом. Це означає, що в зимовий час вікно буде зберігати тепло всередині будинку, а в літній – не пропускати вуличну спеку в приміщення. Таке вікно, звісно, буде коштувати дорожче звичайного, але витрати виправдують себе вже в перший опалювальний сезон. Обираючи пластикові вікна, необхідно визначитися з типом та кількістю стулок. Вони визначають функціональність конструкції та комфорт під час експлуатації. Профіль металопластикового вікна є одним з основних елементів вікна. Можна розрізнити три класи – преміум, стандарт і економ. Вони виготовляються з високоякісного ПВХ і на перший погляд виглядають однаково. Теплоізоляцію забезпечують внутрішні повітряні камери, а міцність гарантує металеве армування. Важливо, чим вище клас профілю, тим більша кількість камер та теплішим буде вікно. Крім енергоефективності, в будинку важлива шумоізоляція і комфортне освітлення. На пластикові вікна необхідно встановити захисні елементи, щоб запобігти спробам злому ззовні. Важливо, розмір рами вікна завжди повинен бути меншим від розміру проєму. Заміри повинні виконуватися всередині і ззовні приміщення, щоб виявити наявність чверті. Отож, це повинен виконувати кваліфікований майстер по замірах. Поставивши собі питання, як вибрати склопакет, необхідно визначити умови, в яких металопластикове вікно буде функціонувати. Однокамерні склопакети придатні для скління балконів та неопалювальних приміщень. Вікна з двокамерним склопакетом варто купувати тим, хто цінує енергозбереження та потребує підвищеної шумоізоляції. Від якості фурнітури залежить термін експлуатації вікна, бездоганна робота механізмів, м'якість ходу і надійність захисту від зламу. Перш ніж замовити вікна, необхідно переконатися в наявності сертифікатів і маркування зі знаками бренду. Ще один дуже важливий елемент якісних пластикових вікон – це наявність у них провітрювачів. Вони потрібні для того, щоб відновити якість повітря у помешканні, надати доступ кисню, усунути вуглекислий газ та неприємні запахи, які виникають в процесі життєдіяльності, разом з надмірною вологістю, котра випадає у вигляді конденсату на вікнах або стінах. На сьогоднішній день провітрювач – це комфортний невеликий пристрій, що монтується на нові вікна або на вікна, які ви вже встановили. Важливо, без приточного повітря немає тяги в вент-каналах. Відповідно до державних будівельних норм, через провітрювач має організовуватися приплив свіжого повітря ззовні до приміщення в контрольованих об'ємах. Завдяки дії природних законів, різниці тиску ззовні та в приміщенні, свіже повітря постійно потрапляє в дім, а відпрацьоване успішно видаляється через вент-канали, які розташовуються в санвузлі, ванній кімнаті та в кухні. Провітрювачі мають високу ступінь шумоізоляції, захищають від зовнішніх погодних умов та комах, мають ручне регулювання. Таким чином, в домівці відбувається постійний повітрообмін при повній безпеці, адже вікно закрите. Отож, якщо ви хочете мати вікно, яке буде виконувати свої прямі функції досконало, тоді потрібно звертатись до компаній, які мають багаторічний досвід, співпрацюють тільки з провідними виробниками металопластикових вікон, надають гарантійне та сервісне обслуговування. Однією з таких фірм на Рівненщині є компанія «Віконт», яка є офіційним представником багатьох провідних торгових марок. Фахівці компанії «Віконт» безкоштовно проконсультують, підберуть та, звичайно, встановлять металопластикові вікна та провітрювачі, які підходять саме для вашого приміщення у співвідношенні ціна-якість.
Тож завітайте за адресами або зателефонуйте за номерами телефонів, які бачите на екрані. Віконт, завжди можна домовитись!